І зараз долучаємо до нашого ефіру Тетяну Руденко, психолога громадської організації «Вільний вибір». Пані Тетяно, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, чи володієте от статистикою, скільки українців звертається по допомогу до психологів через вплив війни? Ну, такої статистики загальноукраїнської я не маю. Я можу оперувати тільки тими даними, які є у нас в рамках нашої громадської організації. Ми на місяць надаємо 380-400 консультацій. Це приблизно для 100 одночасно людей. А люди зазвичай на якій стадії звертаються до психологів? Ну, по-різному буває насправді, да? Тут не можна сказати, що є якась конкретна стадія, да? Залежить від запиту, залежить від проблеми, з якою працюють, але зазвичай люди вже звертаються тоді, коли, скажімо, стан суттєво впливає на їх добробит, на їх щоденне життя, на те, як вони можуть виконувати або вже там важко виконувати свої якісь щоденні обов'язки. А ви сказали, дивлячись на ситуації і проблеми, а з якими проблемами частіше звертаються до вас? Минулий рік, я можу сказати точно, що, знаєте, прийшов під гаслом тривожних станів. Це був такий рік, коли люди переживали дуже велику інтенсивну тривогу, пов'язану з різними речами. В цьому році ми вже спостерігаємо трошки іншу тенденцію. Це більше такі, знаєте, стани з депресивним присмаком, якщо так можна сказати, да, з такою депресивною симптоматикою, є виснаження. Але в цілому люди звертаються із питаннями стосунків всередині та їх родин, і з питаннями там вже якихось сформованих проблем, таких як там депресивний розлад, тривожний розлад або якісь інші речі, або щось, що пов'язано з досвідом травматичних подій. Тому спектр доволі широкий, скажімо так. А хто найбільше схильний до стресів? От яка верства населення? Знов-таки, це дуже, знаєте, дуже таке... всі схильні до того, щоб після такої інтенсивності дворічної, довготривалої, широкомасштабної війни піддавалися під, ну, просто під людську втому і під дію стресів. Да? Але, звичайно, якщо ми говоримо, що люди, які мали певні труднощі до початку широкомасштабного вторгнення, у них може більш суттєво розвиватися якась симптоматика, або люди, які не мають доступу до підтримки соціальної, психологічної підтримки, або з якимись фінансовими, економічними проблемами, це теж впливає, безперечно, або з труднощами з здоров'ям. Тому сказати, знаєте, що є там категорія умов, там жінка 25 років більше схильна, ні, так не можна сказати, залежить дуже від багатьох факторів. А як розпізнати перші симптоми? І чи варто от чекати, чи все-таки краще раніше піти до психолога? Ну, вочевидь, я скажу, що, звісно, краще раніше, ніж запускати свій стан до того, коли, що, знаєте, якийсь процес вже стане більш хронічним, да, це, ну, набагато складніше потім з цим працювати, і це займає трошки більше часу. Але перші симптоми – це якщо вам вже дійсно важко виконувати свої повсякденні такі звичні речі, да, такі як там збиратись на роботу, сконцентруватись, коли ви бачите погіршення своїх когнітивних процесів. Зараз це є природнім на цьому етапі, да, всі ми трошки відчуваємо ці зниження в когнітивних якихось процесах, пам'яті, увагою, нам важче з чимось справлятися, тому що дуже сильний інформаційний фон і події, які, знаєте, постійно щось відбувається, що нас стресує тим чи іншим способом. Проте, якщо ми відчуваємо, що нам важко з цим вже справлятися, і це впливає на те, як ми живемо своє життя, на те, як ми спілкуємося з близькими, на те, як ми виконуємо свою роботу, на те, чи важко, чи не важко нам сьогодні зробити вечерю, та, там, протягом якогось часу, і цей стан триває 2-3 тижні і більше, то це вже точно симптом, що варто звернути увагу на своє психічне дзвіночок, та, що варто звернути увагу на своє психічне здоров'я і почати робити якісь дії на його підтримку і покращення, бо зберегти здоров'я – це одна з наших великих задач насправді. Пані Тетяна, а чи змінилося от ставлення до психологів? Тому що, на мою думку, що, ну, от раніше було таке упереджене ставлення, що якщо звертаєшся до психолога, то, ну, щось з тобою не так, ледь там в лікарню не будуть тебе класти. Яка зараз ситуація?
Так, це наслідки того, що за часів радянщини психіатрична допомога вона дуже часто використовувалася як каральний такий інструмент, та, і ми багато-багато років після мали наслідки цього підходу. Я вам можу сказати, що по нашим спостереженням всередині от нашої роботи ця зміна ставлення почала відбуватися якраз з 14-15 від початку агресії Російської Федерації, від початку війни. І, скажімо так, нам було набагато важче адвокувати турботу про психічне здоров'я в перші ці 2 роки, да, 14-15 рік, але далі і надалі ми, якби, знаєте, таким певним авторитетом, якісною послугою, тим, що це спрацювало, почали напрацьовувати таку довіру. І зараз набагато краща ситуація. І вже від початку широкомасштабного вторгнення і багатьох ініціатив, які зараз відбуваються, насправді довіра зростає, направду настільки зростає і потреба в цих послугах, і, ну, скажімо, доступності, да, до цих послуг, що інколи ми розуміємо, що нам малувато навіть рук для того, щоб опрацьовувати ту кількість звернень, яка у нас на даний момент є, і це виклик для держави в тому числі. Ви кажете, що не вистачає. Чи дійсно так? Чи все-таки зараз от на рівні? Дивіться, тут треба розуміти, що я не володію інформацією по всі, знаєте, статистикою з усіх організацій, що працюють в Україні, з усіх державними і так далі. Ну так, далі. Загально, я можу говорити на вашу про думку. Наш. Я можу сказати, по тому, що я бачу серед колег, у моїх багатьох колег є прям є черги, да, за терапією, тому що так до них звертаються і не вистачає просто годин в добі для того, щоб працювати там більше. Та? Ну, і є певні там ліміти людських можливостей та, в цій роботі так само. Я можу сказати, що у нас кількість звернень виросла за минулий рік в два рази, ніж було до того. Тобто, і це відповідно поставило перед нами, як перед організацією, певні виклики для того, щоб збільшувати кількість фахівців. Тому що, ну, неможливо, да, зробити тою ж кількістю в 2 рази більше роботи. От, ну, відповідно, це все має, ну, скажімо так. З одного боку, я раді, що українці починають турбуватися про психічне здоров'я, а з іншого боку, ми розуміємо, що це стається, тому що перед нами і виклики дуже серйозні, і ми живемо під тиском війни, і, відповідно, це не може не сказуватись на тому, як ми себе почуваємо. Але добре, що насправді у нас дуже такі здорова відповідь та на ці виклики, і ми можемо звертатися, вже менше цього цураємося. Хоча, звісно, ще є міфи пов'язані, ще, звісно, є такі певні спротив, уникання. Це є нормально, але з часом я думаю, що така здорова турбота про себе вона стане нормою для нашого суспільства. А ще люди не йдуть до психологів, тому що думають, ну от зараз знову будуть якісь грошові витрати. Це все-таки не рука, не голова, не нога болить. То можна, власне, якось і потерпіти. А які є програми безоплатної допомоги? Я вважаю, що на даному етапі державі треба насправді дуже сильно подумати, ну, і багато працювати і нам, суспільству, і громадському суспільству, і громадському сектору працювати на те, щоб зробити доступними ці послуги, тому що дійсно послуга не є дешевою, це об'єктивно, і не у всіх є можливість там самостійно собі її, скажімо, сплачувати, та, але щодо того, що люди не звертаються, тому що не рука, не нога, так, цей міф є, але це рівно до моменту, поки наш стан не впливає на те, як ми почуваємося і фізично, да, коли ми відчуваємо, що в нас нема сил щось робити. І тоді люди вже розуміють, да, що, напевно, це так само важливо, як і там якісь умовно там проблеми з іншими органами або кінцівками, або ще з чимось. Да, і вони починають звертатись, тому що насправді знижується можливість жити повноцінне життя. І фізичне здоров'я напряму залежить від психологічного стану. Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Тетяна Руденко, психолог громадської організації «Вільний вибір».